Суд ставить на погляд питання про можливість продовжити судове засідання. У нас не з'явилися захисники. Заяв клопотань на даний час на адресу суду що не надходило. Про час місце слухання повідомлено належним чином. Думка прокурора щодо можливості продовжити розгляд справи за відсутності захисників. За відсутності захисників такий, я вважаю, розгляд неможливим, в зв'язку з тим, що участь захисника є обов'язковим в розгляді даного клопотання. І прошу суд, крім того, прошу суд направити повторно повістки і до регіонального центру отримання допомоги, і до захисників перехистів. Заслухавши думку прокурора, слідчий суддя, враховуючи положення Конвенції статті 6, а також щодо розумності проведення слідчих дій, вважаю за можливе, також враховуючи ту обставину, що захисники неодноразово були повідомлені про часте місце слухання справи. Судом було залучено 2 захисники з Центру безоплатної правової допомоги, які, на думку слідчого судді, безпідставно не з'являються в судове засідання. Також є 2 захисники, які діють на підставі договору з підозрюваним Арбузовим. Також в судове засідання неодноразово не з'являлися і не з'являються. Суд вважає за доцільним, за можливим визнати, продовжити розгляд вказаного клопотання за відсутності адвокатів. Суд звертається до нашого для прийняття суду. Здійснено спеціальне судове розслідування кримінальних проваджень 420-115-909-915 відносно Арбузова Сергія Геннадійовича, підозрюваного вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. За правилами, передбаченим частиною 2 статті 376 КПК України, складається та оголошується результативну частину ухвалив. Клопотання старшої слідчої групи заступника начальника слідчого відділу Кравця Андрія Богдановича про здійснення спеціального досудового розслідування кримінального провадження номер 420-15-915-915-18.05.2014 року стосовно Арбузова Сергія Геннадійовича у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України, задовольнити. Мы собрались, потому что судят человека заочно. Это похоже на самом деле на возвращение в 1937 год. Ну как можно осудить человека, который не присутствует на суде и который не может даже не сказать ничего в свое оправдание? При том, что на самом деле непонятно, за что его осуждают, потому что, я знаю, человек и организовал телеканал нормальный. Вот, допустим, у нас очень большая часть активистов приехала из Одессы. В Одессе работает на сегодняшний день благотворительный фонд, который создал Арбузов и который помогает людям. Ну вот, собственно, люди вышли высказать свой протест против судейского беспредела, против того, чтобы человека судили заочно. Меня удивляет просто беспредел власти, как и прошлый, так и сегодняшний. И сейчас что мы наблюдаем? Господина Арбузова судят заочно, его в зале суда нету, приехать он не может, и его судят. Ну как, это неправильно и противозаконно.